пане Володимире. Вітаю студію, вітаю телеглядачі. Ну, чи це максимум, до якого доходять кандидати на виборах? В принципі, різні схеми по підкупу, вони бували і раніше, а тут зміна місця для голосування лише, так? Це одне порушення, коли люди в неправомірний спосіб або задля там під тиском змінюють місце для голосування. Але чи це означає це, що їхній голос ще купили? Тут треба ще доводити, чи правильно я розумію, доводити ще цю частину, тому що вона більш важлива також, чи ви змушували голосувати за когось конкретного з кандидатів. От роз'ясніть нам, будь ласка, наскільки це серйозні порушення, і чи нині нове законодавство, за яким нас будуть проводити ці місцеві вибори, чи воно дозволяє все ж таки притягти до відповідальності більшу кількість людей, ніж раніше, маю на увазі більшу кількість винних, все ж таки зафіксувати, а не аби це залишилось лише в заявах і фактах? Так, дійсно, неймовірно брудні технології використовуються. Яка кількість винних буде притягнута, покаже тільки час по результатам виборів. Але на сьогоднішній день, дійсно, дуже багато людей, у нас в Бориспілі, зокрема, спостерігається більше 3000, змінили місце прописки. Особисто моя думка з цього приводу, це на місцевих виборах неприпустимо. Я розумію, коли ми вибираємо президента або Верховну Раду, коли люди дійсно можуть змінити і проголосувати в іншому місті. Але ми ж обираємо місцеву раду, обираємо своїх місцевих депутатів і міських голів. Я вважаю, що це була спеціально до цих виборів придумана така технологія, щоб максимально долучити і змобілізувати, скажімо так, не тільки свій електорат, але ще й прописати таким чином, використати трудну технологію, і вона не поодинока. Ті ж самі питання, які придумано було президентом, ті ж сама дезінформація з того, що переноситься другий тур виборів, це все зроблено для того, щоб посіяти паніку і таким чином скористатися в електоральному плані. Сьогодні мав можливість ранку поспілкуватися з міжнародними спостерігачами з компанії НМ, тому що у нас в Бориспілі також використовуються брудні технології. І вони були, чесно кажучи, шоковані від того, що я розповів, що працюють цілі штаби, не просто якісь окремі люди, а цілі штаби направлені на те, щоб дезінформувати людей. Як лється бруд на конкретні політичні сили, зокрема Європейську солідарність, так і просто вноситься в уші людям, що вибори перенесені, що там в умовах пандемії треба туди ходити, залишайтеся вдома. Люди вже зрозуміли, що таке є діюча влада. І для них це буде реально. Пане Володимире, тут я не знаю, чи питання до діючої влади, тому що ось ті речі, які ви називаєте, цілі штаби, які працюють на дезінформацію, на фальсифікації, підкуп з боку партії. Ну це ж історія стара, як світ, так? І за всі роки незалежності України фактично було це в різному масштабі, в різних там варіаціях, але це було. Питання до того, що цього разу посилили відповідальність, начебто, за це, згідно нового законодавства. Наприклад, дійсно, десь підвищили там рівень штрафів, підвищили відповідальність максимальну за ось певні такі порушення, підкуп і так далі. Навіть ввели відповідальність для того, хто продає свій голос, а не лише для тих, хто купує, так? І от важливо розуміти, що чи нове законодавство наше, воно допоможе принаймні визначати, тобто знаходити ось такі порушення і притягати до відповідальності таким чином, вже зменшуючи їх на майбутнє, ну і тут також не даючи довести їх до фіналу, ось такі варіанти підкупу. Я, чесно кажучи, дуже на це сподіваюся. На мою думку, це добре, що підвищили за це відповідальність, тому що раніше той, хто продає свій голос, мені жодної взагалі відповідальності. Це змусить задуматись тим людям перед тим, як продавати свій голос, а потім 5 років жити так, як вони проголосували. Це відповідальність за рахунок того, що посилена відповідальність. Але фальсифікації від цього, я думаю, не зменшиться. Тому що використовують інші паралельні технології для того, щоб ввести в оману людей. Ви розумієте, що партія влади розраховує на немислячих, не думаючих людей, які ведуться на хайп, які ведуться на картинку, яку малюють їм уже півтора роки з наших телеекранів в тому числі.
Пане Володимире, ви займаєтесь безпосередньо, є спостерігачем на виборах. Ви кажете, що за кордоном спостерігачам ви повідомляли. Тобто, от, роз'ясніть, які ви кількість, можливо, на яких територіях акумулюєте порушення, знаєте про них, стежите, що пов'язано з вашою діяльністю? Це я, по-перше, не спостерігач, а учасник виборчого процесу, а спілкувався я з міжнародними спостерігачами, тому що дуже багато вже на сьогоднішній день є скарг стосовно організації процесу виборчих дільниць. Не забезпечені засобами повністю, особистої гігієни і засоби дезінфікуючими засобами, от, зокрема, по Борисполю, 42 дільниць жодна не забезпечена. Те, що стосується саме карантинних обмежень. Я так підозрюю, от сьогодні розпочали отримувати бюлетні і будуть їх перераховувати. Я думаю, що будуть певні, нам вже повідомляють, що є в таких областях певні несходження. Десь не вистачає, десь є лишні. Але це буде трошки згодом. На сьогоднішній день поки що нам основне, що потрібно, зробити боєздатними виборчі дільниці. Тобто до вас тікаються, я просто хочу уточнити, щоб ми розуміли, з якої території, тобто це по Києву, ви кажете, чи по всій Київська країні? Київська область, місто Бориспіль. От, Київська область, місто Бориспіль. Там більше порушень зараз, про які ви знаєте, це недозабезпеченість засобами захисту під час карантину. І невідомо, чи розподілять кількість бюлетенів, просто що є ще час, так, їх перерозвести по дільницях в тій кількості, в якій вони потрібні. Якісь ще порушення конкретні виборчого законодавства або роботи спостерігачів, чи ви вбачаєте зараз, чи вам надходять такі повідомлення, якого вони штибу? Хвала Богу, на сьогоднішній день більше порушень немає. Єдине, що немає основного протоколу, за яким треба буде діяти дільничним виборчим комісіям в разі того, коли під час виборчого процесу захворіє один із членів, коли треба буде екстрено когось міняти. От таких чітких дій, як от медичного протоколу, на жаль, зараз немає. І за рахунок того, що такі вибори за цим законом відбуваються вперше, я думаю, основні моменти будуть під час підрахунку голосів. Люди, чесно кажучи, саме члени дільничних виборчих комісій, не пройшли належну підготовку, не було забезпечено достатньою кількістю посібників, щоб вони могли чітко керуватися пунктами, як це все правильно буде рахуватись. От я, скажімо так, трошки забігаючи наперед, думаю, що все ж таки основні порушення будуть на моменті ночі підрахунку голосів, коли дуже багато буде стікатися інформації, а спостерігачі не до кінця, скажімо так, пройшли курс обучення з цього приводу. Дякуємо вам за це зауваження. Це цікава тема щодо дійсно методу дій на випадок хвороби когось із членів ось цієї комісії дільничної. Ще хочемо з вами одну тему також обговорити. Маленький сепаратизм. На Харківщині голова однієї з сільрад планував провести псевдореферендум у своєму селі, щоб створити окрему об'єднану територіальну громаду. Для цього тамтешня рада ухвалила рішення влаштувати місцевий плебісцит. 8 сіл мали об'єднатись довкола села, де провели засідання. Служба безпеки зупинила таких ініціаторів і порушила кримінальне провадження за посягання на територіальну цілісність і недоторканність. Пане Геннадію, як ви вбачаєте, де тут які порушення конкретно? Я так розумію, не подобається людям ОТГ, в яку їх об'єднали так за рішенням там центральної влади, і вони хочуть по-іншому і вирішили, що провести такий свій маленький виборчий процес. І чи є це порушенням, наскільки серйозним, чи підпадає це, можливо, навіть під визначення дійсно сепаратизму? І можна ще таке невеличке уточнення, чи це бажання людей проводити такі псевдореферендуми, бо є приклад від вищої влади, які також от проводять напередодні всенародне опитування. Пане Геннадію, чи ви з нами на зв'язку? Так. Да, Пане Володимире, перепрошую. Дивіться, ми отримали гарну привівку в 2014 році від сепаратизму, коли ми побачили на власні очі, як відбувається анексія Криму і відділення там ДНР і ЛНР. З того часу була така масивна п'ятирічна, скажімо так, політична діяльність, направлена на українізацію. Півтора роки тому у нас все розвернулося на 180 градусів, і наша влада почала загравати з країною-агресором. От вам і результат на сьогоднішній день.
У нас з'являється то на Придністровщині з'явилася така була, коли там мадяри об'єдналися, щоб відколотися. І от зараз маємо таку ж саму ситуацію на Харківщині. А от питання, чи посилили у нас кримінальну відповідальність за сепаратизм? Я думаю, що з моменту, як у нас анексували території, жодних посилень не було, я навіть цьому впевнений. Тому сьогодні посилюємо відповідальність за продаж голосу, а продаж зрада власних територій залишається без посилення. Це питання до правоохоронних органів, питання до Верховної Ради і до президента в цілому. Але в будь-якому разі такі моменти треба пресікати шляхом українізації. Мають впроваджувати на глобальному рівні культ України. У нас зараз влада забула, що таке Україна. Ну, але тут, я так розумію, це пов'язано з тим, що люди просто їм не подобається, як їх об'єднали між собою. Так, це було не поодинокий випадок, коли місцеві там мешканці, вони були невдоволені, казали, ми хочемо об'єднуватись там ось в такому вигляді. Десь там, ну, це, в принципі, тема, яка може дискутуватися, обговорюватися. І люди вирішили не від'єднатися від України, а просто в іншому варіанті об'єднатися в ОТГ. Це є сепаратизм, дійсно, і тут з вами погоджуюсь. Момент в чому? Ще яка грандіозна афера відбулася. Коли взято було в 2014 році курс на децентралізацію, то ключовою фразою було добровільне об'єднання. Але що ми маємо? Рівно півтора року, рівно рік назад, наша постанова Кабміну об'єднала нас добровольно-принудительно, як то кажуть. І ніхто ні в кого не запитав. Мали б об'єднуватися за принципом бідні з багатими, села там, міста, щоб їм краще від цього було жити. А нас як об'єднали, як вважали за потрібним. Багатих били до багатих, а ті, які знаходяться на межі бідності, збили їх разом. От саме від цього і починається такий дрібний сепаратизм, коли у людей не спитали, як ви хочете. А так їх взяли і розчерком пера рішенням. Вашу думку особисто почули. Дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що долучились до прямого етеру. Володимир Борисенко, громадський діяч, був разом з нами на зв'язку. Ми ж якраз до теми коронавірусу, тому що під час ось цієї епідемії доведеться проводити вибори і людям іти на дільниці, а цифри щодня зростають.